Гроші на планшети для членів виконкому з міської казни не виділятимуть. Дехто з виконкомівців переконаний, занадто велика розкіш витрачати на це 60 тисяч гривень з бюджету. Тож цим грошам знайдуть інше призначення. А необхідну документацію відправлятимуть на електронну скриньку. Втім, це не єдині претензії членів виконкому до проекту бюджету Рівного на 2014 рік. Є тут дуже закладена цифра в бюджеті, в видатковій частині бюджеті розвитку. Це на виконавчий комітет міської ради. Тут гарна цифра така стоїть – 1 мільйон 939 тисяч. З них на органи місцевого самоврядування заховано 1 мільйон 333 тисячі 400 гривень. Впровадження електронного документообігу оргтехніка і процесори. Кожен рік. Процесори кожен рік, документообіг кожен рік, якісь комп'ютери купляють. І, до речі, логіка де, от зверніть увагу, планшети закупають, да, на 60 тисяч гривень, але купляють і апарати. Також члени виконкому не розуміють, чому в бюджеті на медицину не передбачено ні копійки. Міський голова пояснює, медичні заклади Рівного фінансуються з обласного бюджету. Відтак, в міській казні гроші на це не закладаються. Зрештою, після тривалої дискусії, проект бюджету Рівного таки підтримали. Сам по собі бюджет нормальний, якщо будуть відповідні дотації з державного бюджету і так далі. Але що зробить казначейство, я не знаю. Ну не можу знати, тому що я не знаю, дадуть мені мої гроші чи не дадуть. На рахунку будуть, ми зможемо їх витратити чи не зможемо. Ну якщо ми в цьому році 17 мільйонів гривень пропало, уявіть, що таке для міста 17 мільйонів. І як на це вплинути, ніхто не знає. У Львові пропало 80 і так далі. Тобто навіть не можемо відповісти, буде добре чи погано. Якщо казначейство буде працювати як в цьому році, піши пропало. Серед іншого, члени міськвиконкому заслухали інформацію про реформування системи закладів для дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Відтак, планується, що вже невдовзі буде реформовано Олександрійську школу-інтернат. І це не єдині зміни. Ліквідований притулок для дітей, який був в місті Рівному, створений колись як міський заклад, потім переданий в обласний бюджет, сьогодні він ліквідований. Тобто вже з трьох залишилось два заклади. Так само спеціальний дошкільний дитячий будинок, в зв'язку з тим, що я щороку доповідав, що діток там, які потребують, як сироти, там перебувати немає, він уже сьогодні називається обласний навчально-реабілітаційний центр, і в нього зовсім інші функції. Окрім того, серед неповнолітніх на 10% зменшилося злочинів. Такими показниками правоохоронці пишаються. Втім, члени виконкому вважають, щоб кількість злочинів серед підлітків зменшилася помітно, необхідно повністю заборонити продаж алкоголю після 10-ї. З цього приводу Володимир Хомко пообіцяв скликати громадське слухання. Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».